Новий дитячий садок, опорна загальноосвітня школа, реконструйована будівля центру первинної медико-санітарної допомоги. Які зміни відбулись у медичній та освітній галузях Веселинівській громаді після об'єднання? Дивіться далі. Веселинівська громада розпочала свою роботу у січні 2017 року. Вона об'єднала Веселинівську і Токарівську селищні та Зеленівську, Лубенську і Перечанську сільські ради. До складу ОТГ увійшли 23 населених пункти. В них проживає близько 13 тисяч громадян. Веселинівський селищний голова Олександр Румянцев розповідає, розпочали свою роботу з галузі освіти. З самого початку ми що зробили? Ми забрали під себе повністю всю освіту, яка існувала, не боячись того, що ми її забрали посеред навчального року. От нас пугали, лякали тим, що не получать діти атестати і все остальне. Це ми все зробили, діти наші отримали атестати. Нововоскресенський дитячий садок не функціонував понад 20 років. Малеча сиділа по домівках. 1 листопада цього року заклад знову розпочав свою роботу. Садок розрахований на 36 дітлахів. На ремонтні роботи витратили півмільйона гривень з місцевого бюджету. Заклад наш був зруйнований, але в цьому році в нас відбулося відкриття, його відновили завдяки нашій громаді. Нам зробили ремонт повністю. Можна сказати, по європейському стилі. Лінолеум постелили, завезли нові меблі, нові покриття. Меблі, ви бачите, для діток новенькі, нові постілі, нові іграшки. Колосівська загальноосвітня школа існує понад півстоліття. Цьогоріч вона отримала статус опорного навчального закладу Веселинівської ОТГ. Наразі тут навчається 240 дітей з 5 навколишніх сіл. У класах відтепер нові вікна та навчальні меблі, придбали дві інтерактивні дошки. Оновили бібліотеку. Директор школи Наталія Лутовинова розповідає, є чимало причин, чому опорним зробили саме цей заклад. По-перше, у нас сам заклад дуже великий, ми можемо вмістити. По-друге, у нас тут найбільше такої можливості, як приїхати до нас, тому що ми не на окраїні, і це більш як центр. Оці всі околішні села, у нас, виходить, більш як розвинене село, воно найбільше. Тут у нас більше 2000 населення. Ось. І у нас кадри підібрані так, що можна дати дітям належний рівень. Окрім освітньої галузі, у Веселинівській ОТГ активно розвивається медицина. За ініціативи селищної ради було вирішено створити центр первинної медико-санітарної допомоги. З листопада тривають ремонтні роботи у колишній будівлі терапевтичного відділення. Саме тут розмістять центр. За місяць замінили майже всі вікна, пофарбували стіни та стелю, відремонтували дах. Тут працюватиме 6 сімейних лікарів. Прийом громадян офіційно розпочнеться 2 січня 2018 року. На сьогоднішній день Веселинівською селищною радою для проведення ремонтних робіт спрямовано практично вже коштів біля 1 мільйона гривень. Наразі Веселинівська селищна рада займається підготовкою матеріально-технічної бази, оснащення для нашої первинної медицини. І сподіваємося, що це підвищить якість надання медичних послуг мешканцям Веселинівської об'єднаної територіальної громади. Веселинівські ОТГ мають амбітні плани на наступний рік. Зокрема, хочуть відкрити центр надання адміністративних послуг, відремонтувати дороги та створити додаткові робочі місця для молодих фахівців. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.